Хуський замок – візитівка Закарпаття. Його руїни на вершині замкової гори, що височіє над містом – історична спадщина. Хуський замок свого часу знищила блискавка, однак його руїни стали важливою пам'яткою, датованою ще XI століттям. Є кілька версій побудови замку. Одна з версій побудови замку 1090-1191 рік. Чому взяли цю версію? Якраз тому, що було знайдений камінь, на якому було написано вирізбило 1191 рік. Замок знаходиться на горі висотою 150 метрів, але в зв'язку з тим, що коли будували замок, його треба було вирівняти площу замка, і замок приблизно більше як 20 метрів підсипали. Це гора, стара гора вулканічного походження. Основне призначення Хуського замку було, як не дивно, в охороні прилеглих територій. Також фортеця виконувала функцію контролю за соляним шляхом, адже сіль була справжнім золотом Мараморошу і високо цінувалась на ринках. На жаль, зберігся цей замок тільки в руїнах, але основне завдання на сучасному етапі – це зберегти навіть те, що залишилося, зберегти наші руїни. І от всьому цьому і направлена робота нашої міської ради, направлена робота та, яка сьогодні проводиться і під замковою горою, і на руїнах замку. За історичними даними, Хуський замок будували сотню років, про це свідчать і масивні стіни, хоч і зруйновані, але не підвладні часу. У фортеці був і підземний хід, який вів до Королівського замку. Будували його аж 9 років поспіль. Була тут і криниця глибиною 160 метрів, кажуть історики. Після того, як замок перестав існувати, Марія Терезія відправила свого сина, майбутнього імператора Распадрого, щоб дати оцінку цьому замку. Але було вирішено, комісія з Австрії, яка прибула з Відня, вирішила, що замок відремонтувати не можна було. Хоча його тоді можна було відремонтувати, а ви знаєте, австрійська влада не хотіла на периферії, яка втратити гроші. І тоді обслуга замку була переведена в Мукачевський замок. І тоді громада нашого міста Хус звернулася до керівника міста з такою метою, щоб дозволити розібрати одну із частин замку. Це була північно-східна частина замку для побудови Римо-католицької церкви, яка існує тепер. Наразі задля збереження історичної пам'ятки провели реконструкцію пішохідної зони. Також внизу під замковою горою встановлений макет, невеличкий макет Хуського замку. По дорозі будується макет трошки більший, для того, щоб наші туристи, ті, хто приїжджає до нас, бачили, яким насправді був наш величний замок, на жаль, сьогодні в руїнах. І, звичайно, це розчистка замкової гори, це підсвітка замкової гори, оскільки це є те, що можна подивитися, те, чим може наше місто гордитися сьогодні. Кожен з нас повинен знати історію свого народу, своєї держави. Адже без минулого немає майбутнього, без традиційного немає нового, без колишнього немає теперішнього. У жителів і гостей міста Хуст є чимало можливостей для ближчого знайомства з його історичними пам'ятками та культурною спадщиною. Наша молодь, яка цікавиться цим, вона може знайомитися і в інтернеті, і на сайті міської ради, і в школах, де я працюю. Ми проводимо уроки по історії Закарпаття, по історії нашого краю, і наш краєзнавчий музей, куди наша молодь може будь-коли завітати і отримати дуже цінну інформацію. Наше завдання, як краєзнавців, як працівників школи, як педагогів, це залучати чим більше нашу молодь, тому що це є наша історія, а не знати історію, це сьогодні це є злочин. Я так думаю, тому що наслідки цього ми бачимо сьогодні в нашій країні. Під час епідемії коронавірусу кількість туристів значно зменшилася. Після початку війни ситуація була аналогічною. Сьогодні, бачачи наші вулиці і бачачи цю зацікавленість нашою історією, то я би сказала, що навіть збільшилося. Можливо, це пов'язано з тим, що все-таки більш-менш у нас безпечна зона. І багато діточок, маленьких, навіть садочків привозять сюди для того, щоб ознайомитися з історією нашого міста. На вершині відкриваються неймовірні краєвиди на мальовниче місто Хуст. Туристи вражені красою околиць та кажуть, що важливо зберігати такі історичні споруди, аби їх змогли побачити і наступні покоління. Це історична пам'ятка, яку, на мою думку, все ж варто зберігати, тому що такі місця, як ці, формують нашу історію, допомагають її зберігати. І чим більше таких місць, чим більше такого зберігається, тим більше ми зможемо розказати і показати майбутнім поколінням. Такі пам'ятки, вони насправді не тільки
допомагають нам розуміти нашу культурну спадщину, а також розширюють наш світогляд, можливо, надихають на якісь нові звершення, нові творіння. Ось такі краєвиди, наприклад, можуть приходити ну, не тільки звичайні туристи, або ж письменники, або художники, надихатися цими видами, створювати щось нове і прекрасне. Важливо цінувати та робити все можливе для збереження культурної спадщини, адже наш край славиться найціннішими архітектурними та історичними надбаннями, аналогів якому не знайти у всьому світі.